світ ніколи вже не буде таким, як раніше. Ці слова нерідко звучали після масштабних трагедій, які переживала людська цивілізація. Безповоротні зміни пророкують навіть після злощасного коронавірусу, який примудрився загнати на карантин мільярди людей. Що ж тоді було очікувати від пандемії чуми 14 століття з її майже 100% летальністю? Все, що нас не вбиває, робить сильнішими. Не завжди одразу. Після поступу чорної смерті Європою людська цивілізація відновлювалася декілька століть. Але рішучих і, безумовно, позитивних змін зазнали медицина, мистецтво, управління і навіть, а можливо навіть в першу чергу, релігія. Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. У розпал чорної смерті це означало, що кожен індивід у поєдинку з чумою залишається напризволяще. Громадяни Венеціанської республіки першими взялися спростувати цю тезу. Саме так, саме там і саме тоді народилося добре знайоме нам поняття – карантин. Уже в середні віка розуміли, що во время эпидемии нужно как можно меньше контактировать друг с другом. И, скажем, если человек заболел, то желательно его изолировать. Так что понятие карантина, которое, кстати, само слово происходит из итальянского языка, «quaranta» — это по-итальянски всего-то 40, и слово «карантин» означает итальянскую традицию выдерживать больного 40 дней в изоляции от общества. За 800 років до Чорної смерті, під час першої пандемії, імператор Юстиніан вже впроваджував перші обмежувальні заходи для прибулих, вірогідно заражених чумою. У середині 14 століття той вже давно забутий досвід венеціанці опрацювали та взяли на озброєння. Венеціанці діяли радикально та рішуче. Після появи перших випадків захворювання у місті було створено спеціальну санітарну комісію. Суда, що прибували до порту, ретельно оглядалися. І у разі наявності на них мерців, хворих на чуму або й просто нелегальних мігрантів, спалювалися без суду та слідства. Новоприбулі купці, а також їх товари, мали проходити обов'язковий, вже згаданий, карантин. Створені міською владою похоронні команди курсували каналами, вимагаючи від родичів здавати своїх мерців. Вони ж підбирали покійників на вулицях, відвідували готелі, лікарні, притулки у пошуках померлих від чуми. Небіжчиків після короткого відспівування відправляли на спеціальний чумний острів і там ховали. Було заборонено торгівлю спиртним, азартні ігри, проституцію. Усі борделі, гральні будинки та таверни зачинялися на час карантину. У деякий час було навіть заборонено носити траурне вбрання та відспівувати публічно покійників на вулицях. За порушення цих тимчасових кризових законів на людину чекала сувора кара аж до в'язниці та конфіскації майна. Заходи дали свій ефект. У порівнянні з іншими європейськими державами Венеція постраждала істотно менше. Безлад та мародерство, притаманні іншим містам, тут зуміли зупинити в зародку. Надзвичайно цінний досвід венеціанців скоро поширився континентом. Знаковим було й те, що згадані заходи організовувала світська влада без будь-якого втручання церкви. В той же час запропоновані паноцями методи можна було сміливо назвати антикарантином. У храмах ширилися вперті чутки про скорий кінець світу, а апокаліпсис – откровення Іоанна Богослова – став чи не найбільш цитованою частиною Біблії. 1350 року папа Климент VI, перебуваючи у жорсткій самоізоляції у своїй авіньйонській резиденції, видав буллу, якою наказував янголам приймати в рай всіх, хто помре під час паломництва до Риму. У самий розпал пандемії до вічного міста у пошуках захисту від чуми посунули мільйони людей. Церква отримала астрономічні, небачені, рекордні прибутки від їх пожертвувань. Втім, 90% паломників померло, так і не повернувшись додому.
кожен інструмент є хорошим у своїй справі, але от забивати гвіздки домкратом якось не надто зручно. У пізньому середньовіччі хресні ходи, окроплення святою водою, масові служби вважалися саме таким інструментом, як наслідок ставши каталізатором чуми. До священників та ченців люди йшли за порятунком, віддавали останнє, але почасти нагороджували і їх самих смертельною хворобою. Під час пандемії церква, неймовірно збагатившись матеріально, втратила від третини до половини священнослужителів. Вже пізніше, коли безпорадність Святого Престолу перед пандемією стане очевидною, довіра до нього з боку мирян впаде. На зміну окремим єретикам та поодиноким сектам прийдуть потужні протестантські рухи всередині католицької церкви, які призведуть до її реформації, розколу і появи низки нових церков на кшталт англіканської, лютеранської чи кальвіністської, з якою не могла впоратися вже ніяка свята інквізиція. А поки що у самий розпал пандемії у святої інквізиції вистачало турбот. Європою мандрували десятки самопроголошених месій та сект. Великого поширення набули, наприклад, рухи флагелантів та б'янків. Перші закликали до суворої аскези та били себе батогами. Другі, одягнені в біле, з жінками та дітьми попереду процесії, просто співали псалми. Флагелантів зуміли упокорити, змусивши займатися самобичуванням виключно вдома. Б'янки, що дозволяли собі докори на адресу церковних ієрархів у надмірній розкоші, були розігнані силою. Багато з них закінчило життя на вогнищі. Сьогодні громадяни України кутають масками обличчя, витримують півтораметрову дистанцію та з острахом і недовірою споглядають на сусіда в черзі. Що ж мали відчувати люди 14 століття, для яких зараження означало майже неминучу смерть? Постійні страх та стрес потребували розрядки, і розрядка ця виливалася у масовий психоз. Це називалося хореоманією або одержимістю танком. Цілком здорові та нормальні люди раптом починали стрибати, танцювати та кричати. Збивалися у натовпи, які росли по мірі наближення до них нових глядачів, які самі швидко перетворювалися на учасників. Психоз міг тривати годинами, протягом яких юрби одержимих долали кілометри. Зумисне зараження якою-небудь хворобою, тим же коронавірусом, за мірками сучасної юриспруденції є безумовним злочином. У середньовіччі зумисне зараження чумою означало однозначне вбивство. Тим більше, що завжди вистачало психопатів, вороже налаштованих до далеко недосконалого суспільства. У 14 столітті таких називали отруйниками. Вони існували ще за часів Юстиніанової чуми. Їх ловили і карали на смерть, але тоді це були лише окремі випадки. У столітті 14-му ситуацію значно погіршувало народне повір'я, згідно з яким чуми можна було позбутися, передавши її іншій особі. У пошуках порятунку хворі кидалися до портів, ринків, таверн, готелів, інших місць великого скупчення народу у пошуках близького контакту з якомога більшим числом людей. Сектанти, прокажені і, звісно, євреї були першими, хто призначався на роль винуватця у штучному зараженні. У загальній обстановці масового божевілля будь-хто, хто вирізнявся з натовпу своєю інакшістю, поведінкою чи одягом, міг бути звинуваченим і обшуканим. А якщо підозра підкріплювалася наявністю якогось цілком невинного оберегу чи зілля, що могло б зійти за отруту, людина була приречена. Причому почасти натовп розривав її на місці. 1353 рік прийнято вважати роком закінчення другої пандемії. Після неї поріділому людству довелося десятиліттями відновлюватися та вчитися жити у нових умовах. Населення Європи скоротилося ледь не удвічі, тож однією зі згаданих нових умов стала гостра нестача кадрів. Землеробів стало менше, тож лани поступово почали перетворюватися на пасовиська. У містах суто сімейні до того ремісничі цехи змушені були брати до своїх лав чужаків. Популярною стала жіноча та дитяча праця, посилився приток до Європи рабів. А вільні робітники
отримали змогу торгуватися щодо умов оплати своєї праці. Та що там говорити, якщо навіть до духовного стану священиків набирали ледь не з вулиці. У суспільстві посилювався розкол. Заможні стани звинувачували у пандемії бідняків. У свою чергу нижні прошарки вважали, що це багатії намагалися винищити їх за допомогою чуми. Влада завжди захищає права сильних світу, тож у наступні роки права та можливості бідних будуть систематично утискатися, що зрештою призведе до повстань та буржуазних революцій. І все це триватиме на фоні чуми, яка ще 600 років продовжувала тероризувати людство. Нехай не у формі пандемії, а у вигляді окремих локальних епідемій. Втім, то вже зовсім інша історія.